Ніхто з нас не візьме до рук зброю. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв в ефірі нашого телеканалу спростував черговий російський фейк про заплановану на початок травня ходу гідності в Крим. Нібито учасники мирної ненасильницької акції готуються до силових протистоянь після перетину адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Однак, за словами Мустафи Джемілєва, подібні провокації, якщо і будуть, то винятково з боку російських окупантів. Бо єдиною метою ходи гідності – організованою Меджлісом, нагадати українській владі і всьому світові про Крим та ті злочини, які коять там російські загарбники. Якщо ми думатимемо лише про власну безпеку, то окупація не закінчиться ніколи. Тому, звичайно, ризики є, і їх треба брати до уваги. Але якщо ми нічого не робитимемо, то тиску окупантів ставатиме тільки більше. Тому якщо ти вважаєш себе людиною, якщо в тебе є честь, то ти розумієш, що треба щось робити для власної землі. Зараз в країні багато різних проблем, і тема Криму трохи загубилась. Тому, на мою думку, зараз саме час нагадати українській і світовій спільноті про Крим. В акції можуть брати участь всі охочі. Українці, звичайно, ми покладаємо основні надії на кримських татар.